першому кварталі цього року обсяги продажів машин у Європі зросли на 9,5% порівняно з 2009-м, повідомили у профільній асоціації дилерів. Зареєстровано понад 1,5 мільйона нових автомобілів. Щоправда, в ціновому вираженні ринку ще далеко до докризових показників. Європейці, що раніше купували авто бізнес-класу, нині орієнтуються на економ-пропозиції. Авторинок постраждав через скорочення прибутків середнього класу. Раніше, коли людина розуміла, що має стабільну роботу та доходи, брала кредити, купувала дороге престижне авто. Зараз усі намагаються зберегти гроші та задовольняються тим, що мають. Найбільший авторинок Європи – Німеччина. Там стало на 670 тисяч власників машин більше. На другому місці – Італія, де реалізували на 4 тисячі авто менше. Бронза у Великої Британії – 611 тисяч. У країнах Східної Європи автолюбителі надають перевагу ремонту машини, ніж купівлі нової. У майстернях з'явилося більше клієнтів, доводиться працювати зі старими автомобілями, у яких багато несправностей. Я б із задоволенням ремонтував би машини, вартість яких 100 чи 200 тисяч євро, адже вони практичніші. Проте тепер ніхто їх не купує і не ремонтує. В Україні щомісяця продають близько 35 тисяч авто. Третина з них уже були у вжитку.